Слава Україні, ставте лайк, підтримайте канал Гривнею, а ми розпочинаємо. Британський міністр оборони Грант ШПС повідомив, що ракетний есмінець HMS Diamond з королівських військово-морських сил Великої Британії перехопив дрон над Червоним морем. Ці неприпустимі і незаконні атаки є абсолютно неприйнятними, і наш обов'язок захищати свободу судноплавства в Червоному морі. Ми хочемо подякувати хороброму екіпажу HMS Diamond за їхню службу на захист британських і міжнародних інтересів, йдеться в повідомленні Міноборони Великої Британії. Для перехоплення повітряної цілі Есмінець використав ракети Sea Viper із корабельного зенітного ракетного комплексу PAMS. Інцидент стався 27 січня. ПАМС є корабельним зенітним ракетним комплексом середнього радіуса Дії, що випускає ракети з вертикальних пускових установок. Цей комплекс призначений для забезпечення протиповітряної оборони на відстані до 80 кілометрів і може використовувати ракети ЕСТЕР-15 та естер 30 ПАМ складається з радіолокаційної станції раннього попередження С 1850 та багатофункціональної радіолокаційної станції виявлення супроводження та наведення Семпсон.